Знаєш, в чому проблема у нас? Це коли сюди питається. Ну так немає. Ти зремонтуєш? О, тепер воно... Так, тепер воно читається. Що, можливо, варто перевірити, чи він їздить? Шатається? Та ні, це класно. Треба пробувати. А, ти хочеш бруд почистити? Давай повезеш, я тобі воду включу, ти його помиєш. Ти хочеш так збивати його?